Гарного і доброго дня кожному, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям. Хочеться, щоб він дійсно кожного був добрий. А я ось хочу сьогодні приготувати дуже смачні булочки. Ось знову звернулася до свого ось такого записничка, хто на каналі в мене, той знає, що я частенько до нього звертаюся. Тут дуже багато хороших рецептів, які написані дуже давно, але вони зараз теж актуальні. Рецепт простий. Інгредієнти не складні, а булочки виходять дуже смачні. І так, у нас сьогодні булочки. І ще хочу сказати, що ці булочки трішечки незвичайні. А от які вони будуть, подивитися в кінці, я думаю, вам сподобається. Для наших булочок будуть потрібні борошно, цукор, молоко, сирі курячі яйця, сіль, мед, маргарин, сирі дріжджі, ванілін і кориця. Ось із цих інгредієнтів у нас будуть готуватися булочки. З самого початку ось беремо молочко. Тут у мене 1,5 стакана. Нам потрібно налити десь міліграм 100. Виливаємо. І нам потрібно це молочко підігріти. Молочко має бути ледь тепленьке. Поки підігрівається наше молочко, я ось беру 2 ложечки цукру, 3 ложечки борошна, обов'язково просіяного, потрібні їм ось наші дріжджі сюди. Воно у нас сухеньке все. Ось так гарненько ми його перемішуємо. І тепер ось так легесенько поколочуємо і вливаю наше тепленьке молочко. Воно має бути не гаряче, а тепле. Робимо таку суміш для опари наших булочок. І тепер гарненько, так гарненько розмішуємо, щоб у нас не було грудочок. Я ось візьму такий наш розмішувач, так буде зручніше і швидше. Ось так, дивіться, це в мене вийшло. Ось така однорідна маса. І хвилиночок на 15 ставимо у тепленьке місце. А ми з вами зараз підготуємо слідуючі інгредієнти. Беремо яйця. Обов'язково перед їх вживанням мийте. І бажано з содою. Беремо маргарин. Відрізаємо ось так. Меншу половинку маргарину. І нам потрібно його розтопити. Я поставлю його зараз в мікрофільову піч десь на секундочок 20. Добавляємо у яйця курячі 3 без гірки цукру, 3 столові ложки. Добавляємо сюди соли, ось скільки. Добавляємо сюди ванілін. У мене тут в цьому пакетику у нас 2 грама. Розмішуємо так поки що. Розмішуємо до того стану, щоб у нас розтав цукор і сіль. Ось до такого стану розколочуємо це все. Добавляємо сюди мед. Тут у мене 1 столова ложка. Розколочуємо. Ось до такого стану ми розколотили, як бачите. Тепер виливаємо молочко. Нам потрібно, щоб воно знову підігрілось. Наше підігріте молочко сюди ось так потрошечки вливаємо і знову ж таки розколочуємо.
додаємо сюди розтоплений маргарин. Якщо я його не назвала в інгредієнтах, то нам його потрібно одну пачку. Ну, в даний час у нас чуть менше половини пачки. Ось так це в мене, як бачите, вийшло. І зараз йдемо за опарою. Ось така, дивіться, вийшла у нас опара. Ви тільки гляньте, підійшло ось так у нас наше тістечко, починаючи. І зараз ми сюди оцю нашу опару, зараз ми її ось так перемішаємо. Ось так. Тепер легесенько поколочуючи, ось так перемішуючи, ми будемо вливати нашу цю суміш. Ось так, аромат стоїть, уже смачно. Ось так розколочуємо гарненько. І тепер сюди ми будемо додавати борошно. Борошна у мене тут 4,5 стакана. Ну, будемо дивитися, тому що борошно буває різної якості. І ось так ми помаленьку будемо просіювати. І ось так розколочувати маленькими ось такими порціями. Нам потрібно замісити гарненьке еластичне тісто. І ось так продовжуємо. Тісто наше, ось як бачите, стало вже густеньке, тому зараз я буду вже домішувати руками. Руки помиті, кольця зняті. Тому що так потрібно. І зараз буду далі вже замішувати вручну. Ось таке, дивіться, в мене вийшло тістечко. Ви тільки гляньте. Вже і до рук набереться. Мені прийшлось додати десь пів стаканчика сюди ще борошна. Тому що борошно тут не вгадаєш. Тут потрібно дивитися по стану тіста. Ось дивіться, якщо до рук не береться, воно виходить ось таке еластичне. Дивіться, ой, а пахне як. Ось таке, продовжуємо далі. Тістечко підготували. І тепер потрібно підготувати нам дека. Ось я взяла. Зараз підготуємо нашу деку. Беремо пергаментну бумагу. Зараз я виріжу по діаметру. Ось такий в мене, як бачите, дека. Може ще прийдеться ще якось брати деку. Ну, потім подивимося. І тепер займемося тістом. Беремо тісто. Ой, яке ж воно еластичне. І зараз я розріжу. Ось так, на дві частинки. Одну поки що залишимо. А цю частинку зараз ось підсиплю трошки борошна. Ось так. Трішки його ось так сформуємо, таку кульку. І нам потрібно тепер розкачати наше тісто. Ось так, дивіться, розкатали ми наше тісто. Що ми робимо далі? Беремо наш маргарин. І ось так гарненько маргарином нам потрібно надерти наше тістечко. Маргарин має бути кімнатної температури. Трішки, щоб він розстав. Ось так гарненько нам потрібно його натерти. Наше тісто.
гарненько так. Все, натерли ми наше тістечко. Ось так це виглядає. Бачите? Ось так маргарином натираєте. Тепер берете цукор і ось так посипаємо по нашому тістечку. Дуже солодкі вони не будуть. Вони будуть солодким міром. Ось так посипали. І тепер дуже обережно нам потрібно ось так скрутити наше тісто. Таким валичком таким. Ось бачите, дивіться, як гарненько воно скручується. Ось так це має вийти. Ось так трошки розрівнюєте. Так видовжити нам потрібно його трішки. Ось так. Беремо деко. Ми його не змазуємо, тому що тут багато у нас маргарину, ну як багато, достатньо для того, щоб воно не прилипло до нашої бумаги. І тепер починаємо, зараз, ось так десь сантиметрів по 5 різати ось такі кусочки і ось тут ось так заліплювати і ставимо на деку. З однієї сторони ось так заліплюємо і ось так у нас виходить і ставимо на деко. Ось так, щоб між ними була відстань, тому що воно у нас іще підійде. І ось так зліплюєте і ставите на деко. Ось так це виходить, дивіться. І ось так рівненько ставимо на наше деко. І робимо відстань, не забуваємо. І так продовжуємо. Ось так поки що виглядають мої булочки. Ось скільки в мене їх вийшло, дивіться. З нашої кількості інгредієнтів. Ось так. Скільки. Тепер я ось взяла одну чайну ложечку кориці і ось так легесенько посиплю кориці зверху. Трішки. Небагато. Ось так. Можете взяти більше. Ну, це хто любить з корицею. Я, наприклад, люблю з корицею і в нас люблять, тому я ось так для красоти посиплю корицею. Ось так це виглядає, як бачите зараз. І залишаємо наші булочки хвилин на 30, щоб вони у нас трішечки підійшли. Ось так. Чекаємо. Пройшло 30 хвилин. Ось дивіться, така виходить краса. Наші булочки попіднімались, порозкривались, попідходили. Ось такі вони у нас пишні. Ви тільки гляньте на цю красу. І зараз буду ставити до духовки. Булочки вже в духовці, випікаються, як бачите, така краса. Вони мають випікатися 10-15 хвилин. Ну, це в залежності від того, у кого яка духовка. Чекаємо. Ще трішки буду діставати. Беру одну чайну ложечку цукру. Добавляю сюди 2 ложечки води кип'яченої.
гарненько ось так розколочую. До тих пір, поки у нас розтане цукор. Дістала я ось наші булочки. І ось так гарненько цією солодкою водою. Ось так нам потрібно відпомазати наші булочки. І тепер знову на хвилиночку буквально ставимо в духовку. Ось така вийшла в мене смакота. Ви тільки гляньте на цю красоту. Дивіться, які вийшли булочки. Зараз покажу вам, які вони всередині. Дивіться, які вони м'ягусінькі. Дивіться. Дивіться. Ой, аромат стоїть непередаваємий. Ось така вийшла смакота. А я тепер хочу спробувати, що ж ми з вами приготували. Ой, яка це смакота. Не солодкий, ароматні, м'якенькі, з коричкою. Дуже смачні булочки. Ось такий рецепт моїх булочок. Дивіться, яка це смакота. Так що готуйте. Це дуже просто і дуже смачно. Так що готуйте, якщо вам сподобався мій рецепт. Заходьте на мій канал, там дуже багато чого цікавого. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Я бажаю миру і щоб у всіх все було тільки добре.